І наостанок, якщо знайдете це, не спішіть його копати ногами тільки за один вигляд. Вони вбивають ракові клітки, вони їх розтворюють. Взагалі вони лечать туберкульоз, віруси герпеса. Є люди, я знаю, навіть проти СПІДу їх використовують. Це справжній скарб. Придивіться уважно, що це вам нагадує. Є асоціації. А так? Можливо, у такому ракурсі? Якщо ваша здогадка за Фрейдом, то це правильна відповідь. Та призупиніть вашу фантазію. Це усього лише гриб, який робить чудеса. Як? Зараз побачите. Інфошоп розпочинає грибний сезон. Вообще, на самом деле, этот гриб найти очень тяжело. Когда-то древние приравнивали нахождение этого гриба, все равно, как найти цветок папоротника. Знайти папороть означає, що десь неподалік заритий скарб. А цей гриб сам є скарбом. Володимир точно знає, така знахідка безцінна. Єдина порада у такому грибному полюванні – це йти на запах. Так, саме у такий спосіб інфошок і знайшов це. Я вам ще хочу сказати, це нам повезло, що ми його так швидко, ну, як би, не то, що швидко, скільки ми ходимо вже, да? Нашли. Он создает специфический запах. Увидите, сколько мух. Вы можете понюхать. Чувствуете? Такой специфический неприятный запах. Но ни в коем случае нельзя говорить, что он неприятный. Мы честно стримували свои эмоции. Та запах справді несприятный. У народе цей гриб называют веселкою. Цікаво, чому? Потому что видите, как он выглядит? Это еще издревле произошло название. Потому что он похож, когда вырастает, на палочку. Він виростає на 15 сантиметрів за півгодини. Повірте, на це варто подивитись. Веселка веселила людей і назвали веселка. Вот, названня пішло отсюда. Взагалі в народі називають його ще панна. Ближе к Білорусі туди називають, от коли воно в яйце йде, чортове яйцо. У чому ж унікальність цього чортового яйця, окрім його форми та запаху? Насправді веселка лікує людей. За своїми цілющими діями прирівнюється до китайського гриба шиїтаке. За часів династії Мін, 14-17 століття, лікар У Цзюей затвердив, що шиїтаке лікує хвороби дихальних шляхів, слабкий кровообіг, печінку, слабкість в організмі та запобігає старінню. Та наш український грибочок переплюнув Китай. Этот гриб является панацеей от всего. А в связи с нашими условиями сейчас, это онкология и так далее, это просто это золотой гриб. Володимир запевняє, веселка лікує усе. Від звичайної рамки на тілі до СНІДу. Гриби эти універсальні. Их большой плюс в том, что они не насилуют организм, как разные препараты. Они идут восстанавливающие для организма. То есть, если в организме где-то какое-то больное место, они его находят и восстанавливают. Они убивают раковые клетки, они их растворяют. Значит, сначала, изначально этот гриб, он действует таким образом, что он разъедает мембрану раковой клетки, и раковая клетка умирает. Таким образом они рассасываются. Вообще они лечат туберкулез, вирусы герпеса. Есть люди, я знаю, даже против СПИДа их используют. Це не прості балачки, а медично доведений факт. Ще 2007 року пітерські науковці підтвердили, речовини, які містить цей гриб, пригнічують ракові клітини в організмі людини. Ці веселківники оводи запевняють, щоб зцілитись, вам не обов'язково їхати до лікарні. Достатньо знайти веселку та правильно її приготувати. До вашої уваги, рецепт здоров'я від Володимира. Вот это грибы, которые были собраны утром. Гриб ни в коем случае мыть нельзя. Его протирают, потому что если его помыть, он уже бесполезен. Это водка, чуть-чуть разбавленная, чтобы не было там 40 градусов, чтобы меньше было где-то 37. Мы его заливаем в банку. После чего каждый гриб нужно прорезать. Делаем такое вот надрезание. И все, вкидываем грибочки в баночку. Вот как выглядит это яичко в разрезе. Вот, если сравнить с вот этим вот грибом, вот эта вот шляпка, это вот она, вот эта ножка, вот она, которая выскакивает и за 30-40 минут вот набирает вот таких вот размеров. Это самый быстро растущий гриб. В сыром виде этот гриб совершенно спокойно можно кушать. Вот я беру дольку. На вкус как сырая картошка вот такая.
приблизительно. Настойку употребляют 3 раза в день. По столовой ложке. Плотненько закрываем. Встряхнули вот так вот. І вот так вот кожен день, в течені 2 тижнів. Цей напій має настоятися приблизно 3 тижні. І після можете спокійно вживати усередину. Результат гарантовано вже за декілька тижнів. От тільки знайти цей гриб тяжкувато, бо він ніколи не росте на тому самому місці. Веселку неможливо розводити штучно, і навіть якщо зірвати гриб під корінець і посадити у себе у дворі, він не виросте. Яким чином веселка обирає, де їй прорости, незрозуміло. Цю відповідь, мабуть, знають тільки мухи. І хто б міг подумати, що такий скарб росте у нас під ногами?